Спорту кошти виділені.
Не Боже, мала, 11 тисяч. Хай покажу, що молоді заходи провів в цьому році без врахування цих громадських організацій. Ми порівняємо. От я, наприклад, спілкуюся з ким, кінцевим регіоном з Дубровкою, з Лєною, яка проводила ці змагання. Вони говорять, ми далі хочемо проводити, ми безплатно проводимо. Представте собі, що я спілкуюсь. Я дуже дякую, що ви дуже не спілкуєтесь. І виходить так, що ми хочемо його проводити, але ми не можемо, він піде з протягнутою рукою. Аби міська рада закупила там пластилін, цвітну якусь там бумагу і тому подібне, ми підключилися і спільно провели захід. Міська рада спільно з громадськими організаціями. Поки наоборот, повинні закупити пластилін. В тому, що вони виконують функцію, яку держава, міська рада має виконувати. Наприклад, їх там збирається 10 людей, допустимо, волонтерів, там проводять загальні міські заходи. Виділіть кошти на якісь там, я не знаю, призи продають сухарі дітям, щоб не бігали з протягнутою рукою. Дайте, будь ласка, мені. Підприємці, будь ласка, у людей є ідея, але немає можливості. Ціна питання там тисяча, дві тисячі. А я речена. Підприємці платять податки. Підприємці платять податки, а ми розподіляємо місцевий бюджет. Я пропоную, щоб ми підвищили цю цифру. Давайте запросимо громадські організації. Ну, це ж кажуть, що це 50 тисяч. Я, наприклад, ось вносив пропозицію 50 тисяч. Що? У підприємця. Ви не вважаєте чужі гроші, ви можете так само і займатися підприємницькою діяльністю. Я не вважаю. Ну, так це, при чому тут роботи? Поставити всі, тобі буде балак. Що поставимо? Касові апарати. Ні, ми позакриваємося всі. І я подивлюсь, за що ви тоді жити будете. Ви зараз гроші заробляєте. Повірте, я вже зараз думаю, закриватися чи ні. Оце підприємці слухайте. Записуйте на камеру, що не можна сказати. А ви підете. Я розумію, тому я не тільки на маті, не треба мене жалість давати. Я мислю, що вона вже не треба давати. У мене пропозиція міняти цю суму до 50 тисяч. І ще друга пропозиція, доручити сім'ї молоді і спорту, зібрати всі громадські організації і відпрацювати. Запишіть на камеру, бо він так ставиться. Бюджет. Якщо ви пропонуєте внести зміни до програми соціально-економічного розвитку, то пропонуйте, які ви заходи хочете профінансувати на ці 500 тисяч. Це ж не просто 50 тисяч. Це не просто. Дороги 50 тисяч. На що? Хорошо, в мене дві пропозиції. У мене пропозиція. У нас є відділ сім'ї, молоді і спорту. Він гарно працює. Гарно співпрацює з громадськими організаціями. Ну так, є. Я пропоную. Нема позначення. Ну, 11 тисяч. Дивіться, я пропоную, щоб доручити Світлані Михайловні. Вона може зібрати громадські організації. Я не буду як голова своєї громадської організації, інші громадські організації. Хай вони спланують план наступний рік, який вони будуть проводити. Запитають громадських організацій або активістів, що необхідно допомогти. Ніхто не просить кошти. Просять, закупіть там якусь суперку. Міська рада, закупіть суперку. Вони проведуть змагання, роздадуть його. Ви роздасте, міська рада роздасте як презент. І все, щоб трошки допомогти. Записати програму, якщо б цю програму збільшити кошти, ну, орієнтовно, я думаю, десь 1050, тому що я вас так само можу запитати, чому на дивіться. Записати програму? На що більше? На популяризацію здорового способу життя та профілактики негативних явищ у молодіжному середовищі. Ну, це боротьба з ПІД, от це негативні явища. А, ну, негативні, можна правильно... Ну, що ще? Ну, от ви... Для спорту, для культури, для проведення загальних. Покажіть, куди його, значить, писати, якщо ви в сім'ї. Там вже молоді спорту. Там буде розділ по спорту. Скажіть, який розділ по спорту. Подивіться, я не пам'ятаю. Ну, давайте ось вам інформацію подивіться, покажіть, куди його включати. Ні, це не дальше. Там кажуть, дальше. Ні, ну ви скажіть, якось, бо ми дальше, дальше. На ці заводи сидіти допомагають, що на ці заводи тільки допомагають. На де візуть? За це питань немає. Якщо це по СПІД 11 тисяч, я питання знімаю, ну я тоді давайте голосувати за іншою. Ні, ну ви ж почитали, що там написано.
популяризація здорового способу життя та профілактики негативних явищ у житті. Давайте, я вношу це рішення на голосування. 11 тисяч на популяризацію здорового способу життя. Хто за даний рішення? Яких інформаційних компаній, семінарів, походів тощо, спрямованих на розвиток патріотичного виховання? Причому тут спільно патріотичне виховання? Ну, ось, а це патріотичне виховання та пропаганда здорового способу життя. Ось, дивіться, у другому ряду. А що, здоровий способ життя власнички, на причому патріотичне виховання? Та ж негативно, що я можу, але це негативно. Ось, значить, дуже задоволене на розвиток патріотичного виховання та пропаганда здорового способу життя. Согласний, що спільно, а патріотичне виховання в нічому немає. Ні, так може це заходи ж проводять цей патріотичному вихованню. Люди добре. Які походи тоді спільно? Чому я поможу? Мені ще так, отакі ми такі. Що це на 11 тисяч? Що це буде зроблено? Фільм показано, брошури, що це? Правильно, правильно, фільм, брошури. У мене 11 тисяч питань немає, я готовий. Так, там питання на голосування. Так, за що це? Скільки у нас больниць? Дай мені ознаку. Роздать презервативи. Немає. Як це немає? Як це немає? Ви теж представляєте, скільки багато работникам чи що ще з вами зупчаємо? Цього не застраховані. Дай Бог. Організація та проведення заходів, акцій, інформаційних компаній, семінарів, походів тощо, спрямованих на розвиток патріотичного виховання та пропаганду здорового способу життя. Це всім заходом проводяться поход, проводяться лекції, проводяться семінари, боротьба з тренінгом, якісь такі самі призиви, які ви кажете, проводяться шкільні там заходи, якісь ручки, якісь студентські, без питань, як їх пройдуть, шумки не даються, ідуть дітки, виходять за город. Підготовка і участь спортсменів різних світових груп категорій. Місцевий бюджет 10 тисяч позабуджетних коштів. Ну, без вагання.
Забезпечення проведення поточного ремонту покійної коробки за адресою Лісний. А ви поряд цим ще помістили загальноосвітній навчальний заклад, і ще там 10 тисяч днів було. Ага, ні. Там два по 10. Забезпечення загальноосвітніх навчальних закладів, спортивний інвентар 10 тисяч. А це не на які школи, тому що це ну, в школах немає нічого. Ну, не 10 тисяч. Може більше. Ні, давайте розвернемо. Внесення змін, будь ласка, за пропозицією і без всякого. Хокейна, 130 тисяч. Лісний, 30. Давайте обговорим. Ну, есть предложение, значит, на мой взгляд, цифра большая. Почему? Значит, я предлагаю рассмотреть вариант ремонта хоккейной коробки по Харьковскому. Значит, я просил знакомых, они примерно посчитали, там, на 4 куба доски 40, из 250 метров этих самых, да, ну, не сетки, нет, этих брусков, да, 250 метров, плюс краши. Ну, я даже не знаю, если мы не сколько сказать, сколько это будет стоить, ну, 30 тысяч попросить, я думаю, половина там останется. 30 тысяч, это раз, это по Харьковскому, там где она всегда была. Нет, ну там проходит и по Харьковскому. Нет, я лично играл, мы там проводили соревнования по хоккею, в школе еще. До минус 3, да, выше минус 3, игра проблема. Можно секундочку? Значит, потом, тут поступил вопрос, значит, баскетбольная площадка по Минжинску. Да, предложение. По Минжинску, ну, там, грубо, там, 40 тысяч, да? Я не знаю, ну, грубо, 40. Дивите, я просто я даю ваши 30. И, ну, если вы слухаете, баскетбольная коробка. И остальные деньги оставить на ремонт хоккейной площадки. Получится 70, ну 60 тысяч останется на дачу. Хотя, мое мнение, дачным оно вообще не надо. Почему? Потому что не потому, что дети хуже. Дети там такие, как и везде. А потому что там есть хоккейная коробка у нефтяников. А там дети могут заниматься? Ну, идеально. По времени. Я туда очень часто хожу. Это мое мнение. Я могу ошибаться. Шановні, послухайте, будь ласка, з приводу хокейної коробки на Зальці. По-перше, вона вже розібрана там робити через цього році. По-друге, це є ремонт. Про необхідність ремонту звернулись хокеїсти наші міські. В тому числі і дитячі. Там декілька хокейних команд, вони неодноразово звертались пропозицію про проведення ремонту саме тієї коробки, не на Харківську, а саме тієї, що на дачі. Я пропоную вам і прошу, не просити, пропоную вам зробити питання про затвердження сум, як ви написано, проведення поточного ремонту хокейної коробки за адресою Кривоносний 3. Уберіть адресу проведення поточного ремонту хоккейних коробок. Поставити так, робиться одна, залишаються кошти, робиться до вас. Ні, ну тут теж подивіться. Ну, треба розділяти, може якось. Я проти. Ну, 130 тисяч. Чому? Ну, тому що в центрі здесь, допустим, теж є діти. Ребят, ну давайте, смотрите. Тоже маленькі хоккеїсти. Ми 8 сотні їздимо в центр. Нам на дачі дуже-дуже далеко. Ну, поймите, що там тепло. На дачному хоккейному коробку люди подумали, що це вже там строять стоянку. Там люди піднялися. А чому ви нас не запитали, чому не розуміли? Я не против. И мы не против все. Но сумма, поймите, я вам обосновал. Я вам обосновал то, что я попросил посчитать. 4 куба 40 доски сюда. И я еще раз скажу. Поймите, там 15 тысяч. Бабичу, Бабичу Бранчук, там 15 тысяч. Вы посмотрите на Фурмана, на Благородовскую площадку.
за 15 тисяч. Там по всім телеканалам і кожен раз поставить. І покращити. Все. Исторически служил, коровка, и Я вибачаюся, це прохання і мера, тільки що сказав, але ну, я не думаю, що нам треба створити завхозу, я думаю, що треба підтримати і пропозицію мера, але треба удовлетворити желання всіх жителів. Да. Пропозиція така, допустим, ну там дайте там 35 тисяч. Давайте 35 хватит, да, 35? Так, головою, що останеться половина? Ні, ми ж не пропишемо взагалі. Хоккей 30 тисяч, проведення хоккейних. І що, вони там зроблять на 120, скажуть, дайте вам 10. Ні. Отдельно, давайте на 35 тисяч хватит, на Харківську половину оставити. Що так здорово? 60, дачний. А Харківська не надо 60. 30 тисяч, це бутон її. Там вже роботи, там вже почались роботи і вже враховані. Починали ваші колеги, які були вирішені на сесії. І тому вони не попали сюди в міську раду. Наверное, що було, я сумніваюся. Це така ситуація, як він по тому флагштоку. Зробили до кінця. Я впевнений. Флагшток той стороні. Флагшток той стороні. Спочатку його доробили. Ви знаєте, у нас не вистачило 50 тисяч. Добавте, будь ласка. Ну так склалося, що ми трошки більше. У мене половина більше. Це неправильно. Якщо витратили 50, бачите, навіть до кінця. Виносите питання, нам не вистачає. Та при чому? А ціна яка? За ту ціну 4 можна зробити. Ні, сам по собі написано все, яке можна перевірити по болтику, по мережу, по всьому селі. Ви ж, ну, от ви знаєте. А в чому це? Ви розумієте? Ви ж показали 11 года. Ви сміт 11 года показали. Де унітаз за 500 гривень знімає. А ні, я Там же надо закупить.
куди ж 130? Він у мене ще возник, а куди 130 тисяч? Куди? Можна пропозицію? От я пропоную, громадські організації, в принципі, не проти допомагати. Давайте так, за кошти міського бюджету купуємо матеріали, а депутати разом з громадськими організаціями за день, за два ми це зробимо. А у нас змінився депутатський корпус. І це не 15, і це навіть не 15, це 5 тисяч буде. Так я ж сказала, що не хочу. Це думка не тільки моя, це... Голосуйте! Я подивлюся, як ви на сесії проголосуєте. Снимай! І нам хватить і 130 тисяч, усі площадки переробити. Коли будемо робити площадку, я вас завжди прошу, приготовлю кашу, приготовлю все за свої кошти. Я в долі. Проведення поточного ремонту, покинь, коробок, за адресою, переулок Лісний, переулок Харківський, з указанням 30 тисяч Харківський, 100 тисяч... Слухайте. Все, ну, ні, все. Земельна комісія, пропозиція, будь ласка. Штайгород 2, Штайгород 3. Завжди там. А Василь Васильович де казав? Волейбольна? Коробки 30 тисяч. Роман Євгенович, зараз ми голосуємо за цю пропозицію, потім, які будуть внесені пропозиції, змінами до бюджету, до програми, будуть коригувати коробки, ящики і так далі. Значить, пропозиція Харківський 30 тисяч, проголос 100 тисяч. Харківський 35 тисяч. Давайте побольше напишемо. Ми своїми руками. Називатиметься це «Долога». Валентина Семеновна, а мою пропозицію? Ваша пропозиція буде при змінах до програми. Ну, ми її приймемо у себе на земельній комісії. Будь ласка, стосовно цього. Смотри, подивиться, на землі ж буде розуміти. Організація та проведення загальноміських масових заходів фестивалю виставок 162 тисячі з місцевого бюджету. Коли я питання піднімав, Валентина, моє питання більше до цього відносить. Не скажіть, куди я ж тільки мене вибрали депутати. На слідчий раз уже нічого не вибрали. На общественній реалізації хтось якось хоча б ще в бюджеті. Мене кинеться бюджетного. Мені про це по цим заходам, ну правда.
вообще на громадській організації нічого не просто. Всі працюють на ентузіазмі. Ну дуже-дуже добре. Ми повинні бюджет року продавати серед цієї громади. Ви обіцяєте? Валентина Івановна, ви обіцяєте? Це ви давати будете? Міська рада буде давати? Що? Молодіжні проєкти? Це держава. От. Там, кстати, от такі. Ні-ні-ні-ні-ні. По молоді дають. Що ж хоче? А молодь ушов. Який віковий центр? Пролетіла я. А міська рада допомагає з тими самими там грамотами, часовими грамотами. Міські ради відділи відділ сім'ї молоді спорту. Проводять в культурі, проводять заходи. Для цих заходів виділяється кошти бюджету. А чого хтось повинен проводити захід, а міська рада повинна виділити кошти? Міська рада ще не проводить. Ні, проводять, як це зроблено. Заходи проводять. Я вам хочу сказати. Всі свята проводяться за участю міської ради. Правильно, за участі міської ради, ну я бачу програму на цей рік, що відділ сім'ї молоді спорту спільно з федерацією тенісу, волейболу, баскетболу, тобто вони спільно з якимись громадськими організаціями або федераціями проводять різні заходи. Ну, там не до того, це фестивалі, виїзди на концерти, все це родичі у бандуру, це виставки картини. Де ти закупив цей проєкт, де засунуть кошти для того, щоб відділ сім'ї молоді спорту? Молодіжні заходи. Так, проводили молодіжні заходи. Вони багато для молоді просяться. Всі так громко кричали, що молодь, проти молоді, ми тут саме. Давайте будемо кошти куди? Цю програму, значить цю програму. Будемо шукати. Давайте шукати. Я вам даю слово. Ми тут виділяємося кошти на проведення фестивалів, конкурсів, заходи. Не по молоді спорту. А молоді спорт що, в культурі не участвує, без культурі? Ну, якщо проводити, ну правильно, відділ культури проводить, відділ сім'ї молоді спорту, де тоді, куди, до якого пункту тоді відноситься моє питання? Покажіть, куди воно відноситься. Не багато, знаєте, там, я не знаю, 15-20 тисяч. Не гроші просять, вас будуть просити. Прийде, наприклад, от будемо розробляти заходи, прийде там відповідально, скаже, я гарно там, я не знаю, що там, провожу там якийсь майстер-клас, дайте мені буси, дайте мені нитку, я вам це все допоможу провести. Міська рада, ну тільки ви... Рома, таке я на халявку людям роздаю. А може щось більше буде, розумієш? Ти ж не можеш, ти ж не самоучиш. Не сонечко. На халяву роздавати. Якщо у нас є бюджет, у нас є кошти, їх можна передбачити. Я. Пілюля должна бути сладкой. Ну, обіцяюся, 400 гривень зібрати. У мене 400 гривень ще не зібрати. Невже не можна знайти нікого спірну? Ось дивіться, я проводив змагання. Дивіться, на нас боком дивилися. Дивіться, я проводив змагання по легкій атлетиці. Було задіяно 150 дітей. Ми потратили близько 600 гривень. Їх можна було частіше. Про друге питання. Зараз повідділу... Покажіть, моє питання відноситься. Воно туди не підходить, і сюди не підходить, і скрізь не підходить. Покажіть, куди воно відноситься. А чого Лайвана? Молоді, не спорт, у нас бюджет... Вже все, кінчилося. Ага, кінчилося, все, питання. Куди воно відноситься? Куди воно відноситься? Небагато. Підождіть, це Олена Івановна повинна сказати, чи Валентина Семенівна? Я не знаю, хто? Це може секретар міської ради може поправити, може хто розробляв. Так хто це повинен сказати? Управління економіки. Значить, Олена Івановна. Вони ж готували програму. Значить, Олена Івановна. Я за пропозицію в управлінні давала. Ось 11 тисяч для реалізації такого дня. Сказали, доспіть. Ні, тут ще читайте. Конкурсів, фестивалів. Так що ви нам казали, що це проспіль. Мені ж прочитали здорового способу життя, я сказала, що це... Так там мені новий спосіб життя. Ви сюди можете проводити. Та вже ми за нього проголосували. Тоді що, будемо повертатися до цього питання? Тоді ми це будемо. Та чого ви? Давайте повернемося заново, переголосуємо ці 11 тисяч, які відразу пропонували. І що ви хочете? Знайдемо, дивіться, не переживайте. Ні, ми сразу конкретно. Знімаємо з того,
ставимо тут. Все, потягли по тренінгу, розділили і все. Значить, спокійно, голову не значили. Значить, 10 000 600. Ні, коробку не було. Шукайте, будьте. Шукайте. Я пропозиція здачі візьму 10 000. Проти, ми ще будемо голосувати. Проти, це у вас один грошей. Кого які пропозиції? Андрій Зубов. Я підтримую. Ні, ну де, от кажуть, шукайте кошти, де їх буду шукати. Я пропоную, давайте десь 1000 виділимо на заходи, щоб вони... Ми поділили, що це вже вмінець, так? І ще раз, це вноситься для вмінець, так? Так. Уверне, вже сказали вмінець. Я думаю, що ми зекономимо. Олег Васильович, хоча б 40 на кожен місяць по 4 000. Хоча б 40. Хоча б 40 ось просять. Давайте ми з коробки виділимо, а міський голова найдемо. Я зекономлю. Представник громадської ради. Чи вам цього мало, представника громадської ради? І повірте, громадська рада підтримує. 4 000 в місяць – це не так багато. І ніхто кошти не просить. Повірте, я в академії якраз цим питанням завідувала. Коли появилися призи на заходах академічних наших, то рівень, ну, я просто займалась, але все це, всі заходи мають підкріплюватися хоча б призами. Ніхто ж не каже про якісь фінансові там виплати людям, але призи мають бути достойні, а не ручка за гривню. І 40 тисяч для міста можна на рік виділити. Подивіться, де його можна, звідки можна. Ні, давайте я теж знімемо з того. Ви більш досвідчені, вас просить. Допоможіть. Ну, правда, я не можу. Ми будемо пропозиція. Наталя Михайлівна, де це можна виділити? В чому, як ви думаєте? Та вже до кінця. Ви ж грошима завідуєте, лучше знаєте. Чого там? Ні, ні. Знімемо на... Ні, на що? Для центру віднімемо, вже не надо... Ні, так там видно, ми знімали... Льон, коли, щоб не ще випадало. Ні, в моєму случаю, вона стане. Ну, а що? У бабі ще треба ще з тобою. Я пропоную, значить, скоро. Я пропоную, я вже так діляю. Не так, не так. А хто пропонував тобі? Звісний три, давайте черпадемо. От просто я А хіба ми можемо з дороги знімати сюди? Капітального знімати ми не маємо. Роман Євгенович, якщо ми його робитимемо самі, нам 95 тисяч на матеріали треба там. Ну, ми будемо відбудовувати на Харківському 3. А там теж ваші виборці. А ви не зрозуміли, ну ми ж не можемо скрізь розвиватися. Ми, наприклад, взяли... Можете, 34 депутати плюс громадські організації, можемо. Можемо, мусимо. Це безкоштовна реклама для кожного депутата вже на наступні. Для кожної партійної організації. Культуру. 162 тисячі на проведення заходів. Так, зачекайте, я пропоную за мене голосувати. Давайте повернемося до нього і потім. Ми ще бачимо там, де ми нічого, ми ж зміни. Ми зараз все проголосуємо. Ні, ніхто нікуди не піде, вже 4 роки вже тривають. Це зараз секретарі читати. Кожний рік. Я заходу. Ладно, надійся з того. Не розкатайте, що чекайте. Я так вийшов. А що це заходиться? Ви як виходите? Документація, експертиза, авторський технічний напрямок.
Там несколько миллионов уже не освоили, хотя у нас всегда на фирме его. Я слышал. Мы тоже покушаем. Сергей Владимирович, да, на Валентине? Чему вы здоровы? По художественной школе. Нова пропозиція на сайті міськради. А в нас це буде введена, так, система? Ну, я так розумію, справа не працює ще по системі Прозоро. Ну, так, як ніж робити. Даже наші платіжки. Вже Прозоро. Можете читати за кожен день. Мені дуже цікаво, чи взагалі Прозоро, от, комерційність, так, то виставляємо нам тільки шахи. Хто ми так зварили жити? Хто за пропозицію 190 тисяч на художню школу? А давай розуміємо. Продовження капітального ремонту будівлі Острівської дитячої художньої школи по вулиці Червоноармійська, Червоноармійська, 117, з виготовленням кошторисної документації, проведенням експертизи авторського та технатику. Обласні кошти – це 500 тисяч. Я пропоную взагалі їх зняти, тому що це наперед кошти, їх не буде. Ні, значить, не буде. Але це ваше бейко знімає. Валентина Івановна, не перекручуйте, ми все пишемо. Ми все пишемо. Потім скину їм, а вони аналізують. Хай, хай, хай. Це два формування громадян. Завдання 43,4 Ну так возмущайтесь, бо я ж фіксую. Отож. Або голосуйте, або возмущайтесь. Олег Васильович, бо буде так, як два роки тому, 16 січня. Не голосували, по фоткам посчитали кореспонденти, що не голосовано. Я не знаю, хто зможе пояснити, хто на сьогоднішній день, який орган здійснює контроль за правопорядком. На сесії міської ради буде інформацію надавати начальник нашої поліції. Прокурор міста і начальник поліції. У мене буде питання до цієї програми. На минулому разу, ну, я так вже важливо, не поспілкувався. Наскільки я зрозумів, 70 тисяч йде на обладнання, 80 на виконання робіт. Чо так дорого? За 70 тисяч в мене питання, бо я почув 3 камери на 70 тисяч. 10 він казав. 10 камер. Але встановлення кожної камери 8 тисяч.
Комунікація, сину, кошта. Це камера встановлюється для профілактики. Якщо людина буде, наприклад, якщо у нас стоять камери, більш соблюдають правопорядок, правильно? Да. Для того, щоб дисциплінувати. От. Ця камера встановлюється для профілактики. Всі камери. Всі 10 камер за вимогою координаційної ради. За участю прокуратури, СБУ, поліції чи міліції, як вона зараз називається, рекомендовано встановити обласної координаційної ради, рекомендовано встановити на в'їздах і виїздах з міста. Ну так знатимуть, менше будуть заїжджати всяке сразу. А для фіксування злочинів, для, ну скажімо так, закрити путі відходу, тому що у нас камер по центру, по підприємствам, тому числі поставили достатньо кількість, а виїзди з міста. Від розпостереження не закриті. Місця ці визначені, вони є, є переліки, адреси, це все є. Якщо комусь цікаво, будь ласка, зайдіть до Шуженка Валерія Володимировича, він вам це покаже. Але оголошувати на камеру мені би не хотілося. Це виїзди, в'їзди з міста. Зрозуміло. 10 камер. Просто я до Шуженка заходив, м'як нічого не сказав. Ну, це все от я вас пишу, мені цього достатньо. А мене водиві показував. Ще питання. По поводу цих, то знам, вона одна камера.